У Криму попрощалися із солов'єм Кримсько-татарського національного руху Шефікою Консул. Вона пішла з життя на 84-му році. Поховали ветерана національного руху сьогодні у Сімферополі. Вийшовши заміж за активного учасника національного руху Мустафу Консул, Шефіка Ханим включилася у національний рух. Вона поширювала інформацію про кримських татар, про збори і майбутні народні демонстрації. Через це співробітники радянського КДБ безліч разів проводили обшуки у будинку Консул. Шефіка Ханим, незважаючи на переслідування, продовжувала радувати і надихати учасників національного руху своїм чудовим співом. Через це її назвали солов'єм національного руху кримських татар. Шефіка Ханим – автор десятків пісень та музики. Світ побачив і збірку з її авторськими творами. Безліч її пісень присвячені народу і національному руху. Ах, ветаным, doğanda yerimiz в полный голос. Dilegim sensin, bağrında teslim edilsin. Son nefesim. Это daha başla. Bu inisiyatifin antı da kullanılmadı. Toprağını gözüme sürtüp anteyledim. Kırma kaçmayın doktor. Hep söyledim. Sözlerime dedim. Шефіка Консул завжди підтримувала телеканал АТР, який після окупації вимушено покинув півострів. І навіть фінансово підтримувала роботу телеканалу, незважаючи на те, що сама була пенсіонером. Долучаючись до прямих ефірів, завжди говорила, що мріє побачити вільний від окупантів Крим. І закликала молодь підключатися до національного руху. Biz yan Kırım'a ayak bastık деп қуанғанда біздің dilimizге düşmanlık etkenler 200 yıldan beri düşmanlık etken gene arkamızdan gelip yetti. Bizim millet çok şeyler görüp geçirdi. Revolütsiyadan geçti. Nikolay Cenk'inde de iştirak etti kardedelerimiz. Bu büyük Cenk'te de iştirak ettiler. Gene de bizim sepe öldüre bitiremedi. Akıbeti de bitiremeyecek. Hepsi bir. Bizim millet azatlıkın sevgen millet. Kimseye boyun eğmegen millet. Boyun eğmedik. Eğmeyeceğimiz. Спільно кошт на підтримку матерів політв'язнів. Небайдужі люди допомогли сплатити штрафи, які окупанти присудили для Еміні Абдулганієвої, Зеліхі Абхаїрової та Зорі Емірусіїнової. Їх визнали винними у проведенні несанкціонованих мітингів. Хоча насправді наприкінці жовтня минулого року жінки вийшли з одиночними пікетами на підтримку своїх синів Рустема Емірусіїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва, яких через нібито причетність до Хізбут Тахрір визнали винними у тероризмі та спробі захоплення влади та засудили від 12 до 17 років позбавлення волі. Необхідні 25 тисяч рублів штрафу для матерів збирали усім народом. Люди вспомнили о том марафоне, который проходил раньше. По 10 рублей собрали, это незначительно небольшая сумма, но, альхамдулилля, это показатель единства нашего народа. И собрали нужную сумму для того, чтобы оплатить эти штрафы и для того, чтобы помочь матерям, чтобы эти деньги не легли на их плечи. Зоря Емірусіїнова, мати бранця Рустема Емірусіїнова, наголошує, що жодних законів не порушувала, адже, як і інші матері, лише вийшла до дороги з плакатом «Мій син не терорист». Матері політв'язнів обурені репресіями окупаційної влади та запевняють, що жодні штрафи не змусять їх припинити боротьбу за звільнення своїх синів. Вот сегодня мы оплатили, но возмущение того, что несправедливость и незаконное действие наших властей привело к тому, что наших сыновей осудили по политически мотивированным делам, запугать весь народ и не дать людям высказать свое мнение. Підтримати родини бранців зібралося чимало людей. Вони наголошують, що ані штрафи, ані судилища не зламають кримсько-татарський народ. Вот эти штрафы, депортации, вот эти тюрьмы, они думают, что они этим самым запугают нас.
Но мы выдержим это. И мы не успокоимся и будем бороться за своих детей до тех пор, пока последний из них, а их почти 200 человек, не будут на свободе. So, ladies and gentlemen, the President of Ukraine. За подвійне громадянство, але не з усіма країнами. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи у Стенфордському університеті, перед викладачами та студентами заявив, що такий закон потрібен, проте через російську агресію він не може бути універсальним. Росія масово паспортизувала кримчан, а нині активно видає своє громадянство мешканцям окупованих територій Донеччини та Луганщини. Тому підхід має бути різним до кожної країни, упевнений Зеленський. Так, я виступаю за подвійне громадянство. Розглядається це питання серед парламентарів України, але тут дуже важливо, дійсно, чи це на часі саме сьогодні, тому що складно, ви самі розумієте, як це було щодо окупації, тимчасової окупації нашого українського півострову. Ви знаєте правду, що є паспортизація була довгою, продовж 20 років, більше 20 років, паспортизація російськими паспортами громадян України на території Криму. Зараз відбуваються паралельні речі на території тимчасово окупованого Донбасу. Ми повинні дуже серйозно сьогодні боронити наші кордони. Тобто актуальне питання, але через ці складнощі, про які я вам сказав, нам треба вибудувати таке законодавство щодо подвійного громадянства. Воно не може бути універсальним. Повернути Крим та Донбас і стати сильною та успішною країною, яка матиме лідерські позиції у Європі. У Стенфорді Володимир Зеленський розповів про головну українську мету. У всьому світі відома саме американська мрія, але ми втратили чимало часу, у нас немає часу мріяти, у нас немає мрії, у нас є українська мета. І це, звісно, не тільки цифровізація. Ми повертаємо своїх людей, для нас це дуже важливо, повернути їх, повернути Крим, повернути Донбас. Ми будемо сильною, впевненою, успішною країною, лідером Європи. Чому я впевнений у цьому? Ні. Не тому, що все можливо, а тому, що можливо все. Стати вільною та демократичною країною, як Україна. Саме цього Володимир Зеленський побажав Білорусі, відповідаючи на запитання, що він може порадити білорусам. Водночас він заявив, що не бажає білорусам пройти такий же важкий шлях у боротьбі за свободу, який пройшла Україна. Я не бажаю вам проходити той шлях, який пройшла Україна, люди України, сім'ї, які втратили своє життя за боротьбу за свободу свого народу, за свободу своєї прекрасної держави, в якій я був багато разів. Я бажаю вам результату того самого, якого отримала Україна. Вона вільна, демократична, вона дуже свободна. Я вам цього бажаю. Вижити в цьому, і це буде ваш народ, ваша віра, ваша мова, життя, мистецтво міцніше за будь-який уряд, а урядів вічних не буває. Хай живе Білорусь! Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає саміт Кримської платформи потужним сигналом про те, що Крим залишається актуальною проблемою у міжнародному порядку денному. За словами Бореля, саміт став важливою подією для роздумів про те, що ще ЄС та інші міжнародні партнери можуть зробити для підтримки людей, які страждають через жахливу ситуацію з правами людини на півострові. За його словами, як у своїх двосторонніх контактах, так і на міжнародних форумах ЄС і надалі буде нагадувати про порушення прав людини, зокрема кримських татар, про політичні переслідування, примусовий призов на військову службу і мілітаризацію півострова Росією. Україна може розраховувати, що підтримка постраждалого від конфлікту населення залишається для Євросоюзу пріоритетом. Це включає заходи щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, посилення інформаційної безпеки в Україні, особливо в регіонах, які постраждали від дестабілізуючих дій Росії, а також реінтеграція ветеранів.
Сполучені Штати Америки нададуть понад $45 мільйонів додаткової гуманітарної допомоги для народу України. Про це йдеться в офіційній заяві держсекретаря США Ентоні Блінкена, опублікованій на сайті Держдепартаменту. У США розраховують, що ці кошти забезпечать необхідним більшість приблизно 3,5 мільйонів українців, які потребують допомоги, окремо тих, хто внаслідок російської агресії був змушений залишити рідні домівки, був розлучений з рідними та близькими. Ці гроші допоможуть забезпечити продуктами, житлом, матеріалами для опалення будинків, питною водою, медичною допомогою, включаючи психологічну. Вони також будуть спрямовані на підтримку контактів між членами сім'ї, розлученими через конфлікт. Чергова троща на сумнозвісній Тавриді. Є постраждалі. Цього разу поблизу Кримського мосту на трасі Новоросійськ-Керч занесло вантажівку Сканія. Некерований ваговоз зіткнувся з малолітражкою Ford Focus, яка рухалася назустріч. Ударом розтрощило передню частину легковика. Ушкодження дістали водій та троє пасажирів автівки. Серед травмованих є діти 6 та 1 року. Минулої доби вогнем окупантів поранено українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, боєць нині у шпиталі у задовільному стані. На підступах до Красногорівки російські окупанти били зі 100-мм ствольної артилерії поблизу Новомихайлівки з важких 120-х мінометів. На інших ділянках фронту, зокрема біля Новотошківського та Золотого 3, ворог застосував гранатомети різних систем та інше озброєння. З метою припинення агресивних дій ворога українські захисники відкривали вогонь з незаборонених мінськими домовленостями зразків озброєння. Станом на 7 годину ранку 3 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Тим часом українська розвідка повідомляє про початок ротації передових підрозділів окупаційного війська. Окупантами проведені заходи бойового злагодження рот у сформованих батальйонних тактичних групах, тактико-спеціальні навчання із коригування вогню артилерії із використанням безпілотників. Крім того, ворог продовжує утримувати на передових позиціях значну кількість снайперських розрахунків та розрахунків протитанкових ракетних комплексів для нанесення втрат українським захисникам, пошкодження відеоспостереження та провокування вогню у відповідь. Ось так виглядали вулиці нью-йоркського Брукліна, коли до найбільшого міста США прийшла Іда. Спочатку вона налетіла на Луїзіану, як найсильніший в історії штату ураган. Згодом ослабла, але й далі завдала шкоди іншим регіонам. Загалом загиблих вже щонайменше 46, у Нью-Йорку 13. Тут багато хто опинився у пастці в машинах, а також у квартирах, які розташовані у напівпідвальних приміщеннях. Такі помешкання – популярний у місті варіант доступного житла. Затопило і метро. У нас 25 сімей, які треба переселити. Також 496 автомобілів було покинуто. Їх потрібно перемістити в безпечне місце. Проведено 69 рятувальних операцій у воді. Це район Квінс на острові Лонг-Айленд, другий найбільший район Нью-Йорка після Брукліну. Місцеві жителі розповідають, що подекуди рівень води був вищий за зріст людини. Вода доходила до шиї. Мій сусід із другого поверху тримав мене за руку, а я тримав за руку дружину. І так ми вибралися з підвалу. Коли ми вийшли переставити машини, води було вже по груди. Після цього почався просто дурдом. Коли я повернувся додому, то доводилося щосили чіплятися за верхню частину паркану, щоб вибратися живим. Загалом Іда зачепила усе східне узбережжя від Меріленду до Коннектикуту. Вона принесла рекордні дощі і шалені торнадо. Водночас багатьох негода застала зненацька. Люди не очікували таких руйнувань від урагану, який на той час ослаб до тропічної депресії. Пакистанець Шафік Мухаммад стоїть біля закритого прикордонного переходу на території Афганістану. Він тримає паспорт і цілу купу документів і намагається зрозуміти, чому його з родиною не пускають до Пакистану. З афганського боку кордоном тепер керують таліби. Раніше КПП «Торки» було найжвавішим між двома країнами. Однак відтоді, як таліби захопили контроль, число піших переходів різко скоротилося.
Не знаю, чому нас не пускають. Ми стоїмо тут і запитуємо, в чому причина і що потрібно зробити, щоб нас впустили. Раніше все було нормально, а зараз правила змінилися, вони змінюються щодня. Нині повітряне сполучення Афганістану з іншими країнами призупинено. КПП «Торки» залишається одним з найбільших шляхів виїзду з країни. Проте влада Пакистану встановила жорсткий контроль на КПП. Так у серпні через нього проходило всього близько 85 людей на день. При цьому у березні та квітні добове число перевищувало 8 тисяч. Що стосується вантажівок, то для них навпаки зняли деякі обмеження. Поки Талібан не створив уряду, коли це трапиться, подивимося, чи стане краще, але він вже скасував додаткову плату для водіїв вантажівок. Водночас таліби відігнали від переходу натовп людей, який зібрався в надії покинути країну. Військові Пакистану кажуть, що їм потрібно співпрацювати з Талібаном, щоб обстановка нормалізувалася. Зараз з того боку кордону військові Талібану, і ми кооперуємося на місцевому рівні. У Торкаме можна побачити, що пересування людей і торгівля йдуть як зазвичай. Довгий час межа у цій гористій місцевості була лише умовністю. Багато місцевих жителів переходили її безперешкодно туди й назад. Однак в останні кілька років Пакистан та Афганістан обмінювалися взаємними звинуваченнями у тому, що інша сторона укриває групи бойовиків і дозволяє їм проводити атаки на сусідній території. Зараз Пакистан майже закінчив будувати металеву огорожу на кордоні протяжністю 2600 кілометрів.